Найбільша літературна подія року в Україні. У столиці стартував книжковий арсенал 2019. У програмі презентації майже півсотні новинок, десятки перформансів, ярмарок ілюстрацій, зустрічі та автограф-сесії з українськими і іноземними авторами. На відкритті побувала Ольга Клюєва. Чекали довго, з 9 ранку, щоб потрапити. Черги, ажіотаж і невеличкий скандал – це вже типові прикмети книжкового арсеналу. Цього року про неможливість представити свої твори на головному книжковому ярмарку країни заявили письменники, які пишуть про війну. Без жодних пояснень організатори відмовили в участі спеціалізованим видавництвам. Міністерству у справах ветеранів довелось втручатися. Так, ми перемогли. Тут у нас більше 80 книжок. Майже жодна з котрих не потрапила би сюди, якщо б цього намету не було. Тому була чи змова, чи якісь російські засновники, це не моя мета це виясняти все. Моя мета – максимально дати можливість людям побачити ветеранські книги. Для військової літератури встановили окремий намет перед входом. І, як стверджують продавці, інтерес до теми українсько-російської війни у читачів не зменшується. Подивіться, ми ще не почали працювати, а люди вже приходять і просять нас продати книжки. Звичайно. Це цікаво людям. Соціологія фіксує тривожну тенденцію. Понад 60% українців за весь минулий рік не прочитали жодної книжки. Видавці спостерігають падіння попиту на розважальні книжки за рахунок підвищення інтересу читачів до корисної літератури. Сьогодні модно читати книги, які можуть навчити, але водночас залишаються простими і теплими. Зараз модно читати книги, на яких ти можеш щось навчитися, але вони написані простою мовою. Останніх 2 років спостерігається тенденція, що люди трохи змучилися від більш серйозної літератури і йдуть до більш простої, до більш зрозумілої. Також продавці не перший рік констатують, що переважна більшість покупців книг в Україні – це жінки. Читачки визнають, як легко на книжковому арсеналі втратити контроль за грішми. Я свою картку взагалі залишила, бо в тому році я мала необережність прийти і просто всі кошти, які були, я витратила на купівлю книг тут. Свято книги на Печерських пагорбах триватиме до кінця тижня. Ольга Клюєва, Максим Чемблін, новини телеканал Інтер.